Вітаю друзів, підписників та глядачів свого каналу. Слава Україні! На горизонті березень і скоро почнуться польові роботи. Все залежить, звичайно, від погоди, ну, але треба до того бути готовим. Наразі зайнявся підготовкою своєї сівалки СЗ-3.6. Не так багато пройшло з часу так званого капітального ремонту, 4 роки. І це вже я відсіяв неї 3 сезони після того ремонту. Значить, хто дивився відео, може пригадає. Так скажу, що замінював я задню стінку, купляв нову. Середній частині перегородку, от і днище під катушками. І що на даний час? От така ситуація з фарбуванням. Це от так відлітається, що восени почалося. Такі пластинки потрапляють в насінній провід, забивається. Так що зараз я це все діло буду щищати, пройдуся перетворюючим ржавчини і загрунтую. Звичайно, я мав надію, що послужить воно трошки довше, але не може воно служити. Також не знаю, де виготовлялася дана деталь, але я думаю, що більшість всіх деталей виготовляється в Кропивницькому на заводі «Червона зірка». Хто живе там поблизості, то може сказати. Можливо, вона звідти, можливо, ні. То я, звичайно, стверджувати не буду. Купляв я тут на фірмі по запчастинах. Звідки її привезли, де її виготовили, я сказати не можу. Перегородку я вже фарбував сам, ну і також ржавчина виходить. Міндобрив, скільки висіла та сівалка, можна порахувати на пальцях, скажімо так. Не так то вже й багато я тих міндобрив висівав. Звичайно, кожен день все акуратно виміталося, продувалося, ну, але міндобрива є міндобрива. Що я би хотів? Звичайно, тут про ремонт багато що розказувати нема що. Ну, поремонтується, зробиться, буде ще служити якийсь час. Далі. Колись, коли ремонтував сушники, давали мені зауваження, що надто зношені вже диски. Справді так, але ремонтував я сівалку з тою метою, що я через якийсь час собі придбаю щось інше. Весна, коготи п'ють як різані, не даду слова сказати. Значить, хотілося поговорити про сівалку для невеликого фермера, у якого там 30-60 гектарів землі. Ну і, як правило, який трактор? Та трактор такого плану, як МТЗ. Я собі думав і розглядав, і досить вивчав так ще минулого року питання про навісну сівалку. Тому що СЗ-шкою сіяти там невеликі куски, там городи, де нема де розвернутися, досить складно. Тобто питання було першочергово розглядати навісну сівалку. От. І, звичайно, вона мала би агрітуватися і була під силу по навісній системі для такого трактора, як МТЗ чи ЮН. Тому, з того, що я вивчав,
варіанти. Або купляти якусь вживану сівалку імпортну. Ну, наприклад, я приглядався до сівалки Amazon D830, D930. Ціна на них коливається від 5 до 10 тисяч доларів. Ну, 10 тисяч доларів то трохи така сума солідна. А 5 то це цілком реально, або до 5. Такі сівалки є як анкерні, так дискові. Ну, але в них практично ні одні я не бачив, щоб вона мала можливість сіяти мінеральні добрива. Тобто суто під посів зерна. Далі почав я сіяти ріпак, отже сівалка мала би мати можливість посіву дрібнонасінневих культур. І також треба, щоб на сівалці вона була укомплектована прикатуючими колесами. Це дасть змогу проводити якісний посів. І найкраще дотримуватися глибини посіву. Тепер, якщо розглядати з наших виробників сівалок, на ринку появилося досить, ну, скажімо так, багато різних моделей, зокрема на 3 метри. Ну, почнемо з того, з чим я перше вивчав, то це сівалка Деметра СЗД 3000. Далі розглядав сівалку Маваку. І є ще також сівалка від Рімсинтезу 3-метрова. І зараз вже бачу, що є сівалка Ельворті Астра 3. От якщо по цінах восени, ну зараз вони може і змінилися, це було в межах там з тим комплектуванням, що я би хотів купляти, тобто сушникова з прикатуючими колесами і з висвіву мінеральних добрив, то там 200 тисяч, 280, 240 тисяч. А я ще забув назвати сівалку GT3000, там їх, наскільки я зрозумів, є або кілька виробників, або якесь спільне виробництво. Ну, приблизно вона в таку ж ціну, там 240 тисяч. От. А от вже сівалка Астра, ціна її на нинішній день, от я лише зараз весною про неї дізнався, ціна 365 тисяч. Ну, це я, звичайно, таку сівалку розглядати не буду, це надто дорого. Можливо, знайду, якщо вона досить якісна і класна. Тепер по вантажопідйомності навіски, тобто вага має бути самої сівалки і з повним завантаженням під силу для трактора. Толку з тої сівалки, якщо там великий бункер, а трактор її не зможе підняти. Я вже не розглядаю, що в мене є трактор John Deere, і я би на це не дивився, але трактор старий і в якийсь момент він може зламатися, і тоді би можна було використати трактор МТЗ. А що тоді з тої сівалки, коли її той трактор не підніме? Тобто 100% виробники наші повинні звертати увагу на один оцей момент, що вагу сівалки, а другий момент і ціну на сівалку, тому що для невеликого фермера також є якась межа доступності по коштах, щоб він міг придбати. Ну і третій варіант, такий вже на крайній випадок, що я би ще розглядав тут собі
то купляти повністю нові, нові диски сушників, то так я по цінах прикинув, що це треба буде 30 тисяч, і прикатку до них це буде 40 тисяч. Тобто 70 тисяч треба вже у ту стару сівалку вкласти. Далі посіяти ріпак дуже-дуже складно. Хоча я того року умудрився через один ріпак, через один сушник закривав і посіяв на міжрядя 30. Переставляв на мінімальне значення, але тут добитися висіву рівномірного і заданої норми, ну просто це космічне завдання. Хоча якось я посіяв, і сходи є, і я, мабуть, сіяв як на пробу на сидират, але, мабуть, залишу на вирощування до кінця, подивимося, що з того буде. Так що найкраще це дійсно мати нормальну сівалку для посіву ріпаку. Ну, але якщо я залишу ту сівалку і докуплю прикатку і поміняю сушники, то тоді вже на посів ріпаку десь треба когось наймати. Тобто такі варіанти. До чого це все відео? Хотілося б все-таки, щоб ви в своїх коментарях, хто що знає про наших виробників та чи про імпортні сівалки, на що можна звертати увагу, що заслуговує на увагу, що можна собі придбати от в таких межах, скажімо, на таку ціну нинішню 200 тисяч гривень чи там плюс-мінус і на 5 тисяч доларів, як себе та чи інша сівалка зарекомендувала, скажімо, чи Деметра, чи Ремсинтез, а можливо хтось вже і має ту сівалку Астра, які в них там плюси-мінуси, які є недоліки, можливо, хтось десь щось бачив, я думаю, що хто захоче, той напише. Далі, саме більше, що мене цікавить, то те фарбування, якість фарбування отих теперішніх наших сівалок. Чи воно отаке буде, як оця деталь, чи трошки краще фарбують. Начебто порошкова фарба, а залізо вона не хоче триматися, пластинками відпадає. От таке я спостерігав не тільки на от в себе на тій техніці, але бачив на розкидачі добрів, у нас є в господарстві місцевому Оріхів Сільмаш. Теж саме там фарба повздувалася, відлітає пластами. Я розумію, що міндобрива це агресивна середовище, ну але все ж таки. Ну мабуть, отаке буде відео для дискусії. Надіюся, що знайдете час і напишете якийсь свій відгук, свій коментар, що краще, як в принципі імпортна техніка, вживана, стара, до якої там можливо і проблематично десь запчастини дістати, чи наша нова. Так що відео завершую, всім всього доброго, до нових зустрічей і до скорої нашої перемоги.